Працівник будівництва, ремонту та експлуатації доріг Михайло Кривий з дружиною Анною та дітьми оглядає нещодавно отриману трикімнатну квартиру. Тут плита, тут ще докупимо якусь цю оконну гарнітуру. Ну, тут, я не знаю, навіть може дизайнерів якісь просити, щоб допомогли трошки цей, щоб зробити такий столик кухонний, щоб діти сіли і їли. Ну, утепляти, не знаю, як там буде. Михайло говорить, загальна площа отриманого житла – 60,5 квадратних метрів. Розповідає також про місце роботи. Я працюю в комунальному підприємстві КП «Бред» з 2014 року. Ну, раніше я був в бригаді на асфальті, а зараз перевівся на механізатори. Більшість – машиніст автогрейдера. Троє дітей позачергово, що на роботі працюють, так дали, типу як гуртожитка. Дружина Анна розповідає, з трьома дітьми – старшою Зоряною, середнім Кирилом та наймолодшою Сніжаною – живуть в орендованому житлі. Ну, на сйомні квартири, так, да, сложно. Зараз от у нас хороші такі хазяї, що нас прийняли так з третьою дитиною, всі ми живемо. Ну, своє жилье теж хочеться. Це не для себе вже робиш то жилье, це для дітей. Заступник міського голови Микола Ваврищук говорить, від початку 2021 року в обласному центрі квартири отримали 8 хмельничан. Двоє учасників російсько-української війни, інші працівники комунальних підприємств. Серед тих працівників комунальних підприємств, які отримали, це і родини двірників, і сім'я механізатора, і сім'я тепловика. Тобто це ті люди, які є на чергах в комунальних підприємствах, які давно в них не знаходяться і які давно працюють на комунальних підприємствах. І таким чином ми тримаємо людей, допомагаємо їм, вони допомагають місту. Начальник Хмельницького відділу обліку та розподілу житлової площі Анатолій Коростіль розповідає, квартири комунальним підприємствам надає забудовник, якому вони, в свою чергу, віддали землю під забудову. Кількість квартир в новобудові, які підпадають під видачу комунальникам, становить до 10%. Натомість житло учасникам війни на Сході міська рада надає із відсотка тих квартир, які надає забудовник замість коштів на розвиток інфраструктури міста. Додає, на квартирному обліку у Хмельницькому зараз перебуває 11 228 хмельничан. Перші на квартирному обліку при виконавчому комітеті – це на загальних підставах з 1976 року громадяни перебувають на квартирному обліку. В пільговому списку першочерговиків – це з 1983 року і в пільговому списку позачерговиків – з 1986 року. Так. На сьогоднішній день отримують тільки пільгові категорії громадян. Це учасники бойових дій, сім'ї загиблих, особи з інвалідністю внаслідок війни, працівники комунальних підприємств за рахунок житла, яке надається комунальними підприємствами. Анатолій Коростіль додає, квартири на загальних підставах не видають, оскільки в міській раді не передбачається будівництва житла для видачі. За словами заступника міського голови Миколи Ваврищука, з 2016 року житло отримали 370 родин хмельничан. Діана Колесник, Дем'ян Цегольник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.